4 роки Україна наша незалежна. І поки гілки влади розгойдуються в різні боки, на жаль, держава і люди убожіють. Занепад, криза, зневіра. То що, пиши пропало? Але ж були у нас і не так давно ударники, стахановці. І вони, до речі, нікуди не поділися. Працелюбні, розумні, завзяті. Вони ще багато що можуть. Можуть, приміром, створити ось такий тракторець, незвичний для нашого глобального колгоспного мислення. Погодьтеся, директор заводу «Карпат-Агромаш» Ілля Васильович Заграновський вправі похвалитися. Колектив нашого підприємства проявив свій час велику ініціативу і, по суті, з власними силами розробив конструкцію трактора і впровадив її в серійне виробництво. З тих пір ми вже реалізували їх понад 2000. Аналогічні трактори на Заході коштують від 3,5 тисяч доларів до 6 тисяч доларів. Наш трактор коливається, його ціна в межах 800 доларів. Всього-навсього 800 доларів. Я думаю, що вона і невелика, але дешевшою бути вона просто не може. Трактор має 2 ведучих мости з самоблокуючими диференціалами, 4 бортових редуктори, і завдяки цьому він розвиває значне тягове зусилля, настільки велике, що може вільно орати 3-корпусним плугом. Двигуни ми отримуємо з харківських 2 заводів. Двигуни, які вони поставляють і будуть поставляти, дають нам сподівання, що ми з ними можемо виходити сміливо і на західний ринок. Універсальна машина і передбачає більше 40 найменувань шлейфу навісного і причіпного обладнання до неї. Може і косити, і орати, і бронувати, і підгортати. Допитливість голови Івано-Франківської облради Степана Васильовича Волковецького, чи проб'ється міні-трактор на наш ринок, не збила з пантелику директора. Я хочу сказати, що нас дуже тішить. Західні партнери до нас через день приходять з бажанням купити, придбати трактор. Особливо з Польщі, з Болгарії, з Румунії, з Угорщини, з Словаччини. Але ми все-таки зберігаємо певний патріотизм. Ми хочемо в першу чергу надати трактор наш, Україну. Бачимо, що тракторець непогано і орить, і вправно долає ями, рови. Чи так же він може подолати наш ринок сьогодні, і сьогоднішні негаразди економічні, і нашу економіку? Навіть були черги за трактором, але зараз, на жаль, ситуація дещо змінилася в зв'язку з відомим падінням всього нашого економічного життя і, скажімо відверто, з убожінням частини населення і попит на трактори. Тобто, бажаючих придбати його є дуже багато, але немає за що. Звичайно, виробляти щось путяще, засукавши рукава, складніше і важче, аніж гендлювати. Хоча спродавши останнє, залишається одне – сидіти, склавши руки, і чекати біля моря погоди. Електровозобудівний завод, надійшло державне замовлення створити 4 види магістральних електровозів – вантажних і пасажирських, на постійному струмі змінному. У директора підприємства Валерія Вікторовича Чумака і його команди голова пішла обертом. Ні, для них це не те, що в новинку. Підприємство і раніше було провідним в цій галузі в Союзі РСР. Але Союз розпався, і діло застопорилося.
а ще й тому, що відповідальністю пройнялися всі – від генерального директора до рядового робітника. Ситуація така, що сучасний електровоз потрібен не лише нашій державі. Він знайде споживача і в країнах ближнього зарубіжжя. Бо більше ніде таких електровозів зараз не роблять. Лише у нас. А це значить, що люди будуть завантажені роботою, зможуть прогодувати і одягти свої сім'ї. А це, врешті, головне. Перший український електровоз з марки Дніпропетровського заводу готовий до випробувань. Отже, якщо хочемо, можемо. Піти з протягнутою рукою по світу, чи то державним мужам, чи обездоленим жебракам, то не вихід. На дарованому довго не протянеш, якщо подачка навіть і солідна, в доларах, фунтах чи дойчмарках. Надійніше розраховувати на себе, на свій розум, кмітливість і бажання. Адже ми ще можемо. Пригадаймо наші господарчі магазини років отак 10 тому. Вони буквально завалені були стосами найрізноманітнішого посуду. Тарілки, чашки, сервізи. Донецький ринок колись повністю забезпечував Дружківський фарфоровий завод. З розпадом Союзу порушилися зв'язки з постачальниками. Не стало сировини, глини, фарби. Завод ледь животів. Та от прийшов на завод господар, новий директор Микола Андрійович Нечипорук. Порядкувати став круто. Поклав кінець крадіжкам, притиснув хапух, ледарів. А у відповідь шість підпалів на заводі. Не здався. Директор утверджував себе ділом. Побудував транспортний цех, проборив артезіанські свердловини. Один за одним почав переоснащувати цехи, витіснюючи ручну працю. Кажуть, під лежачий камінь вода не те. Важко українцям, але скарги, скиглення не допоможуть. Зупинімося, засукаємо рукава і за діло, адже ми ще можемо.